Вітаю, шановні! Сьогодні ми починаємо з вами розбиратися, у чому полягає завдання виконавця. Актор створює художній образ, відтворюючи на сцені певні дії і поводження людини. Отже, теми наших зустрічей будуть цікаві як абітурієнтам, так і студентам творчих вузів. Ну, а також акторам, які вже працюють, але хочуть для себе щось з'ясувати або пригадати забуте. Отже, підписуйтеся на канал, буде цікаво. Як оволодіти сценічною простотою, правдою почуттів на сцені? Як бути такими ж природними і правдивими, як у побуті? Ну, питань у нас дуже багато, і вони не такі легкі, як здається на перший погляд, але будь-яка дорога починається з першого кроку. Отже, ази акторської техніки вивчатимемо по темам. І сьогодні тема перша – органічна увага. Ну, давайте будемо розбиратися. Подивіться, будь ласка, як веде себе людина, думаючи, що вона усамітнена і її ніхто не бачить. Ну, можете перевірити це на собі. Коли ви вдома одні, ви почуваєте себе вільно, ви спокійно читаєте або займаєтеся якимись своїми справами, ви займаєте будь-яку позу, зручну для вас, і що б ви не думали, що б ви не робили, але увага ваша зосереджена завжди на чомусь головному. Те, на що спрямована наша увага, це і є об'єкт уваги. Органічна увага – це життєва увага, що спрямована на конкретний об'єкт із зацікавленістю. Саме органічної уваги ми й будемо добиватися на сцені. Ну, це дуже складне завдання – знати, що на тебе дивляться, і діяти, як у житті. Перші проби, ну, це вони, як завжди, показують, проявляють зажим або надмірну розв'язну поведінку. Ми показуємо, що ми зацікавлені, але ми насправді не зацікавлені, ну, і тому подібне. Щоб позбутися зайвої скутості або зайвої розв'язаності, треба робити вправи. Ну, їх ціла система, і ми сьогодні про них поговоримо. Я в кінці вам розкажу, які є вправи, які можна робити і гуртом, і самому тренуватися, тому що ми маємо постійно працювати над собою. Отже, ну, наприклад, така вправа. Розглядаємо предмет. По-справжньому серйозно, органічно треба ним зацікавитися, забути, що на вас дивляться. Зовнішній спокій – це і буде результат уваги, зосередженої на взятому об'єкті. Ви можете навіть перевірити це на собі. Пропоную вам це зробити. Отже, увага – це повне зосередження на об'єкті. Вона забезпечує найбільш чітке і ясне його відображення. Сценічна увага – це основна внутрішня техніка актора, перша і головна умова правильного внутрішнього сценічного самопочуття. Найголовніший елемент творчого стану виконавця. Ну, давайте я вам ще розкажу, які бувають види уваги, залежно від ставлення суб'єкта до об'єкта. Перше – довільна увага, підкорена волі з чітко визначеною метою. Друге – мимовільна, незалежна від нашої волі, без мети. Третє – формальна. Це коли актор сприймає заданий йому сценічний об'єкт, але не цікавиться ним. Четверте – творча увага. Або ми ще називаємо її післядовільна. Актор, використовуючи фантазію, робить заданий йому об'єкт необхідним для себе. Увага переростає у захоплення. Ось це і є вища категорія акторської уваги. Які ж основні риси та характеристики сценічної уваги? Перше – активність.
Виконавець активно зосереджується на об'єкті, що на сцені знаходиться, а не у залі. Друге – стійкість. Актор сприймає об'єкт уваги таким, яким він є в реальності, а ставиться до нього так, як йому задано. Тобто так, як сказав режисер. Третє – цілеспрямованість. Активна пізнавальна діяльність за допомогою органів чуття. Ну, я вам нагадаю, що таке органи чуття – це зір, слух, нюх, смак, дотик. Четверте – тривалість. Термін часу, протягом якого зосереджуємося на об'єкті. П'яте – обсяг уваги. Кількість об'єктів, які людина може водночас сприймати. Шосте – розподіл уваги, тобто кількість дій, які можна зробити водночас. Сьоме – переключення уваги, тобто перенесення уваги з одного об'єкту на інший. Восьме – концентрація, зосередження на одному об'єкті. Актор має працювати над собою, над своїм тілом, голосом, жестом, багато читати, дивитися, аналізувати. Але, звичайно, для того, щоб все це робити, необхідна дисципліна. Вона знаходиться в нас на першому місці. Тож не забувайте, що без неї актор не може досягнути вершин. На сцені наша увага завжди повинна бути довільною. Ми за власною волею зосереджуємося на свідомо вибраному об'єкті. В цьому основна відмінність між увагою життєвою і сценічною. Ну, давайте ж поговоримо, які вправи ми можемо робити для того, щоб розвивати нашу увагу. Роздивитися листівку, ну, протягом якогось невеличкого часу, там півхвилини потратити на це. І потім переказати, вже не дивлячись на неї, що ви запам'ятали. Друге. Роздивитися друга. Витратити на це півхвилини, секунд 30. І переказати, в що він вдягнений, який колір одягу, який фасон, що в друга в руках, ну і так далі. Я думаю, що багато з вас займаються десь або ходять в гуртки в театральні. Дуже часто використовують вправу під назвою «дзеркало». Можливо, ви це чули. Стають люди двоє, один напроти одного, і хтось один показує рухи, другий має дуже уважно слідкувати і відтворювати всі дії, які робить партнер. Потім партнери міняються, тобто показує той, що повторював, а тепер інший. Мені дуже подобається цикл вправ на розвиток слухової уваги. Ці вправи так і називаються «Прислухайся». Ну, давайте уявимо, ми сідаємо в зручне місце, в зручну позу, закриваємо очі і зосереджуємося на своєму тілі. Кілька хвилин ми слухаємо, що відбувається всередині нас. Через пару хвилин ми обговорюємо, хто що почув. Ну, часто хтось говорить, я відчув, що я хочу їсти, десь там гуде у шлунку і так далі. Потім ми знову закриваємо очі, але завдання змінюється. Ми намагаємося почути, що відбувається навколо нас, тобто в даному приміщенні. Наша увага переходить із внутрішнього, ну, назовні. Хтось чує, як працює, наприклад, там лампа денного освітлення, хтось чує скрип дверей, хтось шурхіт паркету, ну і так далі, і так далі. Потім наша увага переміщується. Завдання стає складнішим. Ми закриваємо очі і слухаємо світ навколо. Тобто те, що знаходиться за межами приміщення. Ми чуємо шум машин, ми чуємо тупіт ніг, розмови на вулиці і так далі. Найскладніше завдання – це спроба почути одночасно те, що відбувається всередині нас, і те, що оточує нас, і те, що за межами нашого місця знаходження. Це вправа
має назву «Всюди слух». Тобто ми закриваємо очі і намагаємося зловити своїм слухом той момент, коли шуми можуть збігатися. Але не завжди це відбувається, і не всі можуть одночасно настільки бути уважним і до себе, і до того, що відбувається навколо. Але розстроюватися тут не треба, просто треба виконувати цю вправу і намагатися щоразу наблизитися до найкращого результату. Після вправ на розвиток слухової уваги можна перейти до вправ на розвиток зорової уваги. Цей цикл вправ, ну, я б назвала так, придивитися. Двоє або більше людей стають у довільні пози, але так, щоб вони бачили одне одного. Педагог називає два імені. Перше ім'я того, чию позу треба повторити, а друге ім'я того, хто повторює позу першого. Педагог плескає в долоні, пози змінюються. Перевіряємо точність відтворення. Потім називається наступна пара, ну це маю на увазі, коли є певний гурт, там четверо, а може більше людей. Потім називається наступна пара імен, плескаємо в долоні і перевіряємо, як виконали це завдання, як відтворили позу. Згодом імена називаються швидше, тобто скорочується час спостереження за позою, яку треба відтворити. Ось такі цікаві вправи. Мені ще подобається вправа, яка має назву «Кольорова пам'ять». Це теж на розвиток зорової уваги. Ну, уявіть собі, береться, ну, наприклад, 5 карток різного кольору, і ми домовляємося, який колір відповідає за який, за яку просту фізичну дію, за який рух. Ну, наприклад, червоний – це стрибати, там, жовтий – тупотіти ногами, синій – плескати в долоні, зелений – присідати, помаранчевий – повсти. Всі присутні починають рухатися по аудиторії, не розмовляючи, не звертаючи один на одного ніякої уваги, ніяк не взаємодіючи один з одним. Але тільки-но підіймається кольорова карта, кожен має виконувати відповідне за домовленістю завдання, продовжуючи рухатися далі. Ну, спочатку піднімається одна картка, виконується завдання, потім друга картка, потім це робиться швидше. Як ви розумієте, починають і стрибати, і повзати, і бігти. От. Потім можна підняти дві картки одночасно. Це дуже ускладнює завдання. Ну, а в кінці можна підняти всі 5. Тут завжди дуже весело в аудиторії. Ще мені дуже подобаються вправи на дотичну увагу. Причому на об'єкт уваги не дивляться. Тут дуже цікаво. Ну, наприклад, така вправа. Обмацати пальцями спинку стільця і розповісти про форму, про деталі, про малюнок, що ви відчули на дотик, які прикраси має спинка стільця. Ну і так далі. Друге завдання – знайти поверхневі ушкодження на столі. Тобто не дивитися на нього, а тільки на дотик зрозуміти і розказати, які це вади. Третя вправа – визначити літери, наколоті шпилькою на папері. Цікава дуже вправа. Ну, звичайно, хтось має зробити ці проколи, а друга людина має спробувати визначити ці літери або цифри, це вже як вам заманеться. Четверта вправа на дотичну увагу. Намацати під газетою голку, що лежить на столі. П'ята вправа. Визначити на дотик, що за предмети лежать на столі під скатертиною. Шосте. Намацати ногою захований ключ на підлозі під килимом. Бачите, скільки різних вправ.
І ще, наприклад, є такі вправи, коли сидять люди в аудиторії, хтось один відвертається, і потім перестановка робиться в кімнаті, людина має визначити, що куди переставили. Це на розвиток зорової уваги, звичайно ж. Є ще цикл вправ на увагу на відчуй, на почуття. Ну, це вправа дуже складна, як на мене, але коли вже люди, які займаються майстерністю актора, вони вже зустрічаються не перший раз, то в них виходить зробити це завдання. Коли вони вже настільки, знаєте, як ансамбль працюють, як часики, тік-так, тобто вони відчувають одне одне. Ну, наприклад, одна з таких вправ складних, коли є кілька людей, і, наприклад, викладач відраховує 8 секунд, по закінченню плескає в долоні, а виконавці вправи зупиняються. За ці 8 секунд, не розмовляючи, а тільки відчуваючи один одного, вони мають скласти фігури, там, наприклад, або трикутники, або квадрати, або коло, або якусь лінію і так далі. Ну, розумієте, наскільки це складно. Отже, який ми можемо зробити підсумок? Увага і спостережливість якості надзвичайно важливі для актора. Уміння спостерігати за значними і дрібними життєвими явищами, стежити за розвитком лінії фізичних дій оточуючих, виробляти ретельний аналіз цих дій – все це дає багатий матеріал для акторської творчості. Отже, бути уважним до всього, що відбувається навколо вас. Щоденно працювати над собою, вчитися дивитися і бачити – це запорука вашого успіху. На цьому сьогодні ми закінчуємо. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях. Підписуйтеся на канал, щоб не загубити корисну інформацію. І до зустрічі. Па-па.